Перше, ми говоримо про те, що таке продуктивність взагалі. Хто такий низькопродуктивний програміст, хто такий високопродуктивний програміст, секрет високопродуктивного програміста. З моєї точки зору, можливо, хочеться мій секрет. 4 кроки, щоб покращити свою швидкодію. Ну і список. Список ресурсів. Рухаємося далі. Швидкодія. Тобто швидкодія – це метрика, це є одиниця, яка вимірює виконання якоїсь конкретної задачі. Так? Значить, швидкодія завжди має ходити в парі з якістю. Це є успіх будь-якого проєкту. І погана швидкодія – це втрата грошей, втрата настрою і втрата самооцінки. Хто такий програміст низької продуктивності? Ну, може ви скажете. Це є людина, яка не вирішує проблем ніяких взагалі. Тобто він робить ту саму задачу, що програміст нормальну швидкодію, але при цьому повільніше. Тобто він пропускає все, що може. Тобто він пропускає мітинги, він просипає дедлайни, все пропускає. І взагалі залучиться, або майже залучиться. Тепер хто мені скаже, що таке хай-перформер, на вашу думку? Прошу вас. Як ви думаєте? З точністю не наоборот. Вірно. Ну а так підкресліть, то як ви думаєте, що би ви вміти класний програміст? Як він поменувався? Вчитися плюс співати дедлайни, мітинги. Окей. Згідно. Тобто програміст високої продуктивності це є проблем solver. Тобто це є людина, яка вирішує проблеми. Клієнт, в принципі, платить гроші нам за те, що ми вирішуємо проблеми, а не входимо в якийсь код. Це раз. Дуже швидко вчиться. Значить, відповідальний і орієнтований на результат. Тобто він не цікавить, його не цікавить процес, як він буде йти до результату. Його цікавить тільки результат. І дослідник. Тобто даєш йому нову технологію, він її досліджує і все класно. Чи можливо стати топ-перформером? Тому, хто погано перформить, як ви думаєте? Все можливо. Все можливо. Всі колись починалися тоді. Вірно. Давайте розглянемо кроки, які треба зробити, щоб підняти свій рівень продуктивності. Значить, хто такий топ-перформер? Він має класні організаційні тайм-менеджмент навики. Тобто він керує своїм часом. Значить, має навики автоматизації. Тобто він знає середовище, в якому він розробляє програми забезпечення. Він знає декілька скриптових мов, які дозволяють йому автоматизувати рутинні задачі. Вміє також працювати з створенням звітів. Наприклад, досить часто в девелопменті трапляється ситуація, коли треба, наприклад, в Word або в Excel зробити здоровенний репорт. Так? То якщо не знати, наприклад, репорт, навіть чисто робити це робити руками. В той час пишете скрипт на VBA, тобто і ви можете швидко згенерувати звіт. Лінивий девелопмент. Що означає лінивий девелопмент? Це означає те, що він не робить одну і ту саму роботу більше, ніж один раз. Тобто, якщо в нього є заімплементований алгоритм сортування масиву, то він більше його не імплементує. Він виносить його в окрему функцію і використовує ту функцію всюди, де тільки може. KISS – це є драйв «Don't repeat yourself», тобто ніколи не повторяйся. Якщо знаєш, що це десь було зроблено, перевикористай. І KISS – keep it simple. Значить, старайтеся речі не ускладнювати там, де це не потрібно. Тобто ускладненість не дає, скажімо так, приросту швидкодії для вас. Тобто вона ускладнює речі для вас і для решти, хто працює саме в команді. Друге, хороші навики навчання. З вашої точки зору, як ви думаєте, людина народжується з, скажімо так, з навиком вчитися швидко, чи вона їх набуває? Набуває, все ж. Набуває. Зрештою, зрівчаться швидше, добре повільніше. А в чому може бути секрет? Перша мотивація, друге. Бажання. Ну, мотивація – це от єдине джерело успіху. Ну, якщо ти хочеш вчитися, то ти вчишся. Якщо ти не хочеш вчитися, тебе нічим не заставиш вчитися. Окей, ми зараз це детальніше розглянемо. Значить, і серйозні фундаментальні навики. Тобто він повинен володіти класно ООП і знати алгоритми, щоб вирішувати типові задачі і не типові. Рухаємося далі. Значить, переходимо до покращення, тобто нашого лоу-перформера, перетворюємо в хай-перформера.
Значить, першим ділом, коли ви бачите, що у вас є проблеми, тобто ви всього все не встигаєте, ви повинні почати з тайм-менеджменту. Тобто ви дивитеся, де ви втрачаєте свій час. Здавалося б, проста річ. Вийшов на кухню, пішов, попив чай. Зробив так 12 разів за день. І день пішов, ти нічого не зробив. Пішов з друзями перекурив. Пішов там, зіграв футбол чи попритягувався. Тобто під час робочого дня. Ігровий футбол. Тобто ти втратив час. Ти втратив час, але ти його не помітив. Вроді працював, а результату нема. Тому такі речі. Такі операційні речі треба ставити на контроль. Другий момент, що ви завжди повинні планувати свій час. Тобто, чи ви є менеджер, чи ви є девелопер, ви завжди повинні планувати свій час. Тобто, на початку дня необхідно скласти to-do-list, що ви будете робити цього дня. І слідувати цьому to-do-listу. Значить, для того, щоб спростити собі життя, є багато планувальників, тулзів, наприклад, такі як OneNote від Microsoft, KeepNote. KeepNote – це ті, хто сидять на лінухуті і не хочуть взяти перехідник від Windows, лінухом можуть взяти KeepNote. Просто тримати список задач і відслідковувати їх виконання. Це дуже корисно, тому що ви завжди бачите прогрес. І третій момент – організація роботи з мейлом, тобто з поштовим ящиком. В основному, хто працює з девелопментом і працює на проєкті насиченому, йому дуже приходить багато мейлів. Тобто, і ви, помічаючи для себе, відволікаєтесь. Тобто, прийшов мейл, ти прочитав. Прийшов мейл, ти прочитав. Тобто, тобі ці мейли треба з якимось чином пріоритизувати. Тобто, ви повинні відволікатися лише на дуже важливі речі. Тобто, а такі речі низькопріоритетні, ви можете почитати потім десь за обідом або десь під вечір і так далі. Відповідно, треба організувати роботу з мейлом. Виставити пріоритети мейлом, створити папки, потім ті папки перекидати. Тобто конкретніше по роботі з мейлом, це можна подивитися скрінкаст до Outlook, як з ним працювати. І ви побачите, яким чином краще організувати свою роботу. Тобто перший крок наш був – це оптимізація власного часу. Тобто без додаткових навиків, якихось здобуття таких дуже сильних, тобто просто ви відслідковуєте свій час. Крок номер два. Значить, як кожен програміст, ви повинні класно знати ту ідеєшку, з якою ви працюєте. То класно знати, це означає, що ви знаєте всі її можливості. Тобто ви не будете робити руками те, що може робити ваша ідеєшка. І знати фічі також операційної системи. Якщо говорити про Linux, наприклад, ми говоримо про Linux, то це є швидкі, які створюють ту скрипти для роботи з файлами, припустимо, для роботи ще з якимись девелопмент фічами. Ну і автоматизація дейлі роботи. Наприклад, що під цим ми можемо говорити? Є у вас в проєкті, у вас Sven, Windows Update. Тобто кожен раз, коли ви починаєте день працювати, ваш день починається з того, що ви приходите там, тискаєте Sven App, чекаєте десь 15-20 років про апдейт, це у вас комп лежить. Це можна перебороти таким чином, створивши собі скедулер, який в 6 ранку буде запускатися і буде за вас Sven Update. Ви прийдете, ваш development environment вже готовий до роботи. Тобто, якщо є робота, і ви бачите, припустимо, що ви її робите постійно повторюється, то вам треба шукати шляхи автоматизації, однозначно. Це саме стосується скриптових мов. Наприклад, є у вас проєкт, тобто, наприклад, на тому проєкті ви робите деплоймент. Тобто, є складна білд-процедура, так? Просто кожен раз ви 4-5 кроків, тобто, щоб зібрати аплікацію, тобто, ви це робите, і кажете, це нормально, тому що це необхідні кроки. Для того, щоб прискоритись, достатньо написати скрипт, який буде робити це за один крок натиском одного кліка. Тобто ви здивуєтесь, коли побачите, що у вас загальний час на день, тобто ви зекономите десь 40 хвилин, 50 хвилин, годину. Залежить від того, як ви будете збирати цю аплікацію. Тепер подивимося, більш такі популярні тузи для автоматизації, які я використовую. Їх є дуже багато. Тобто, в кого є бажання, можу поцікавитись, пошукати. Значить, прошу звернути увагу на фішки ідешок. Тобто це стосується, що Eclipse, що Visual Studio. Всі вони мають дещо спільне собі, а саме тузи для роботи з кодом, наприклад, для роботи з рефакторингом. Тобто витягання роблені з коду методів, перейменування і так далі, генерація коду. Значить, тузи для роботи з текстом. Дуже важлива тематика.
Значить, досить часто нам приходиться досліджувати проблеми в великих аплікаціях, де рухаються великі об'єми даних. Наприклад, ваша задача – зробити зміни у 2-гіговому XML-файлі. Як ви будете це робити? 2-гіговий файл, значить, Word його точно не відкриє, будь-який звичайний смертний редактор теж не відкриє. Значить, вам необхідно зробити якісь такі хінти для того, щоб ви змогли зробити ці зміни, так? Значить, наприклад, ми знаємо, що сет може працювати, даний текстовий редактор може працювати з об'ємом будь-яких файлів. Для того, щоб вам зробити зміни, вам треба знати, що міняти, що шукати і що замінювати. Тобто ви можете це зробити за допомогою сета, операції та search replace. Для того, щоб знати, що подібне, вам треба знати регулярні вирази, тобто використовувати їх. Чи всі знають, що такі регулярні вирази? Більшість знає, нагадаю для тих. Регулярні вирази – це є спеціальні вирази для пошуку шаблонів тексту. Тобто, наприклад, ви не знаєте, що таке точний текст. Ви знаєте, що цей текст має починатися з цифр. Ви не знаєте, 1, 2, 3, 4, там, 5, скільки там цифр є на початку і так далі. Це діло ви можете задати з допомогою регулярного виразу. Далі, третє. Білд-системи. Тобто, всі, хто мав шанс працювати на проєктах, знає, що це таке. Тобто білд-системи, тобто їх можна використовувати не тільки для білдення коду, але й для автоматизації задач. Наприклад, особливо корисно заюзати AMF, коли ви робите автоматизацію по проєкту. Якщо ваш проєкт кросплатформений, то це взагалі не кращий варіант. Це буде краще, ніж використовувати Python. Тобто Java теж кросплатформа. Тузи для автоматизації UI. Selenium. Тобто ви собі можете, зробити таку річ, якщо ви знаєте, що вам досить часто приходиться заходити на певні веб-сторінки, вводити певний логін і пароль, а потім виконувати певні дії. Ви це робите там раз в день, допустим, так? Відповідно, замість того, щоб кожен раз заходити в браузер, набирати, то все, можна зав'язати тут. Ну, наприклад, Selenium, дуже досить проста штука. Тобто цей плагін, це можна його поставити як плагін до Firefox і взяти його в своє задоволення. І скриптові мови. Тобто на них ми особливо уваги не будемо зациклюватись, лише просто необхідно знати, що їх можна використовувати, бажано використовувати і розумно використовувати, якщо у вас є задача не дуже проста, не дуже тривіальна, але її треба автоматизувати. Для того, щоб не використовувати складні мови, об'єкт-орієнтований підхід, ви можете написати якийсь ускладнений скрипт, використовуючи там, просто руку, попередню, попередню. Окей. Дякуємося так. Я хочу, так як у нас багато є студентів, я хочу просто зробити демонстрацію з екліпсою. Таким чином ми можемо рефакторити код, який є рефакторами у запиті. Дивіться, є у нас проєкт KT.mod. Є у нас два простих файли. Два простих класи. Array один сортер. Два сорти. Значить, наперед відомо, що ці два класи використовують один і той самий алгоритм для сортування масив. Значить, як нам зробити так, щоб уникнути дублювання і не порушити принцип don't repeat yourself, про який я вам згадував на презентації? Тому що цей клас використовує цей алгоритм, цей клас використовує даний алгоритм. Зміна в алгоритмі буде потягне нам зміни у всіх класах. Якщо у нас таких класів буде з 10, то ми будемо мати проблеми. Правильно? Давайте створимо метод. Значить, і всі є такий метод, така рефактор фіча, яка називається extract метод. Називаємо праву кнопку, рефактор, і витягнемо extract метод. Більшості девелоперів це рішення. Нам його просто зводить. От ми зарефакторили. Швидко і якісно без проблем. Ось наш цей метод. Ось він є тут. Тепер нам треба зробити, щоб він використовувався і в класі array 1 sort. Тобто давайте створимо просто окремий клас, назвемо його utils і винесемо цей метод загальний в цей клас.
пропозиція. Закупуємо його, файно. Зробимо його публічним, щоб у нас потрібно мати доступну зону. І все. Пробуємо його в сортері поставити. Він нам більше не потрібен, цим актом ніде не використовується, видаляємо його. Я тут так для цікавості запустимо цю програмку, щоб глянути, чи сортується наш масив, чи не сортується. От, сортер 2, масив пересортування. Як ви бачите, число розкидане в двійному порядку. Після того, як ми змінили його, сортування мінус сортується, як мог сортувати. Так? Окей, зробимо аналогічну дію з класом Creation Sorter. Видаляємо мертвий код, який нам буде фактично не потрібний зараз. Вставляємо його. От тепер ми маємо array 1 sorter, який теж буде сортувати. Перевіримо. Прошу подивитися. Звичайний масив і посортовано. Тепер друге таке питання. Ми бачимо, що наш метод due взагалі не відповідає цілі того, що він робить. Було б розумно його перейменувати. Давайте перейменуємо. Значить, є простий спосіб перейменувати на полісти, написати тут сорт, потім піти в утілці, там сорт написати. Це буде довго минуто. Тому перейменування в ідешках робиться з допомогою вбудованих можливостей ідей. Назвемо його просто сорт. Перейменувався тут. Тут сорт перейменувався, ми зараз йдемо array 2 sorter, побачимо, що він тут перейменувався на сорт і там перейменувався. Тут всі референси перейменувалися. Якщо у вас буде 300 класів, то всі вони обійдуться. Тому використовувати вбудовані можливості ідеш, це яка? Це такий коротенький приклад для того, щоб продемонструвати, яким чином можна використовувати можливості ідеш. От. І другий такий момент – це автоматизація веб-навігації з Selenium. Я не знаю, чи всі знають, що таке Selenium. Тут вже говорив, що Selenium – це є фреймворк для роботи з веб-тестами. Тобто є у вас веб-аплікація, треба робити тест. Перший момент – тобто ви пишете тести, виходите по сторінках, гарно клікає і так далі. Зараз я покажу, як це можна зробити дуже швидко і просто. Але Selenium можна використовувати і для в принципі, не тільки для веб-тестів. Тобто ви знаєте, що у вас є дії проробки в вебі дуже часто. Відповідно, вам треба зв'язати Selenium. Можна зв'язати Selenium для того, щоб попростити собі життя. Давайте я продемонструю, як це буде виглядати. Ось є звичайна веб-сторінка. От ви собі навігуєте до третьої сторінки, це кінець, так? І вам треба до цієї третьої сторінки попадати через навігацію перших двох. Робиться дуже просто. Сходимо, вибираємо Selenium IDE. Це є плагін до Firefox. Беремо і записуємо те, що ми будемо робити. Значить, оцей scrollbar, тобто для того, щоб регулювати швидкість переходу між сторінками. Ми можемо переходити миттєво, може робити якісь затримки. Для демонстрації ми зробимо слово, щоб було одноцінно, одно переходу. Записуємо, нажимаємо, рефрешу, переходимо на другу сторінку і переходимо на третю сторінку. Походу мало би записатися, так? Зупиняємо. Тепер дивимося, як воно буде виглядати в реплеї. Запускаємо проїзд. Ви можете собі взяти і автоматизувати переходи між сайтами,
хто займається рекламою, може, наприклад, собі зробити постання реклами через такий плагінчик. Тобто Selenium дозволяє дописувати тести до нього код, тобто кастомізувати. Не тільки predefined міністети, тобто такі от щойно задав, але й переходи. Окей. Рухаємося далі. Тепер крок третій. Не винаходити свої колесо. Тобто це досить такий популярний баг. Значить, є у вас конкретна задача. Наприклад, написати сайт візитку, де можна заходити через логін пароль. І починається зразу така річ, як давайте я буду вчити PHP повністю. Тобто і буду цей сайт писати з нуля. Забуваючи про те, що є вже існуючі фреймворки, такі як Joomla, Drupal, які дозволяють в пару кліків вам таке зробити. Тобто перед тим, як починати якийсь проект, завжди подивіться, чи не робив хтось подібне і чи не, ваша задача не є зроблена. Це зекономить вам час і зусилля. Те саме стосується роботи на проєкті. Приходить до вас нова задача, тобто і ви перед тим, як починати щось кодувати, ви аналізуєте, чи немає вже зробленого функціоналу замість того, щоб дублювати його. Другий момент. Перевірка самого себе. Значить, щоб ваш код був якісний, а значить, щоб ви працювали якісно і швидко. Якщо код якісний вам повертають кожну дорогу, ви тратите знову час, вам необхідно робити саму перевірку. Тобто вам здалося, що ви все зробили. Перевірте ще два рази, чи ви не зробили помилок. Впевнений, що не йде. Значить, це перший момент, другий момент. Тобто можна використовувати ще так звані статичні аналізатори коду. Що це таке? Значить, як правило, коли у вас є аплікація, вона може більшість багів показувати тоді, коли вона вже запущена. Але це може бути досить вже пізно, тому що вона запущена, вона вже клієнта. Клієнт ваші баги побачив, написав вам злостного листа, здав їм зарплату. Вот. З того, щоб таких речей не було, необхідно, можна взяти статичні аналізатори коду. Тобто, статичні аналізатори коду – це є програмні комплекси, які аналізують код, не запускаючи його. Ми зараз подивимося на конкретному прикладі. І третє – бути сфокусованим. Бути сфокусованим – це означає, коли ви щось аналізуєте, вам треба аналізувати це в тому виді, в якому зручно для вас. Наприклад, використовувати різні види еліпсів. Наприклад, порівнюєте два файли, так, одинаково, або один файл один редагуєте, то ви можете аналізувати цей файл у двох вікнах такого роду. От. Тобто вибирайте види, зручний для вас. І навігація. Значить, є у вас один проєкт, є у вас 10 версій одного і того самого проєкту. Робите шорткати, тобто короткі переходи з допомогою символічних лінків. Давайте глянемо, як працює статичний аналізатор коду. Я показую це на прикладі Java. У нас є в Java є такий статичний аналізатор коду FindBugs. Тобто ви що ви робите? Ви маєте окремі класи, тут у нас є так. Зараз я переключуся лише на вид. Бачите, що uppercase насправді не робить нічого. Тому що він не вертає ссылку на структуру. Але це може бути непомітно, коли ви працюєте з великими кусками коду. Можна дуже довго шукати причину, чому у вас відбувається та чи інша проблема. Але можна запустити FindBugs і побачити цю річ.
Давайте зайдемо в проєкт, виберемо файл Pax і запустимо його. Зараз він просканує. Так, подивимося на проблеми. Саме стосується Z, який ми ніде не використовуємо. Якщо ми пишемо вводити значення Z, то це багато не буде. Ігнорує значення. Unlimited field. Є властивість класу, ми собі створили властивість класу, тобто вона сетається, але не читається. Вона не потрібна. Також ідешки бачимо. Вбудовані можливості, якщо правильно підтягнути, шукати new pointer exception і інші потенційно небезпечні проблеми, які можна побачити на початковій стадії. Значить, такі статичні аналізатори коду корисні при аналізі великих проєктів. Тобто вони можуть вам зекономити конкретно ваші часи. Значить, в презентації я лише відкрив типу на статичні аналізи не тільки по Java, але й по .NET, по США, по .NET, по Січті, просто і так далі. Їх і багато, вони можуть, в принципі, для кожної технології існують за річ. Четвертий крок – навчальні практики. Значить, для того, щоб покращити своє вміння вчитися, першим ділом треба почати працювати своєю пам'яттю. Тобто пам'яттю – гратися. Гратися в ігри, які покращують пам'ять. І робити різні тренування. Другий – це є другий такий спосіб – це майндмапи. Майндмапи, вони використовуються тоді, коли ви маєте якусь загальну ідею, і вам треба знайти її рішення, але ви не знаєте, з якої сторони шукати. Тобто тоді ви робите так званий мозковий штурм. Ви виставляєте центральну ідею на папері, написуєте, а потім починаєте шукати варіанти і зв'язувати їх докупи. Третій такий метод для читання. Значить, всі ми працюємо в інформаційному світі, нам треба дуже багато читати і швидко читати. І класно освоювати матеріали. Тобто звичайним перечитуванням книжки зліва направо ми не обійдемося. Якщо ми хочемо читати швидко, нам треба використовувати більш удосконалені практики. Метод S2R – це є самовська практика. В чому основна ідея? Значить, є у вас книжка. Значить, проглянули зміст, знайшли розділ. Аналізуйте розділ. Як ви аналізуєте? Ви аналізуєте його з точки зору не читання, з точки зору того, про що, як ви думаєте по тексту, про що йдеться. Ви дивитесь на картинки, ви дивитесь на жирний текст, ви дивитесь на все, що виділяється. І задаєте собі запитання, що це таке. Тобто ви можете таким чином проглотати досить швидко розділ і сформувати свою думку про цей розділ і дізнатися, про що в цьому розділі розповідається. Аж після того, коли вже ви починаєте читати, ви починаєте шукати відповіді на ті запитання, які ви сформували під час першої ітерації. Ну і в кінці десь, так, коли ви це все прочитали, тобто вам необхідно зробити деякий порядок і потім прочитати, переглянути цей розділ ще раз. Третій такий прийом, який я використовую під час читання електронних книжок, це є збір ідей. Ви читаєте книжку, велику загальну книжку, вона така, група, ви перечитуєте там дуже багато годин, дуже мало ідей. Що вам підхід потрібно зробити? Вам треба уловити суть і вибрати для себе щось корисне. То ви виберете, наприклад, я вас повзяв OneNote, зараз покажу, як я це роблю. Вперед, читаєте книжку, тільки ви знаходите якусь класну ідею, ви зразу скидаєте її собі в свій репозиторій, де ви збираєте ідею. Таким чином, після того, як ви її прочитаєте, ви можете переглянути ідею і зрозуміти, що ви корисно для себе робите. І інші методи. Ну, давайте я вам покажу це. Це скажімо так, досить просто. От, припустимо, візьмемо
таку книжку. Кусок з книжки продуктів програми. Це здрібний додаток. Так? Ми собі його зменшимо, так. І переглядаємо. Переглядаємо. І мене зацікавив, наприклад, цей ліст. Так? У мене є туза OneNote. І ці OneNote собі створюю закладку продуктів програми. Я хочу для себе зібрати інформацію про те, що я в ній прочитав, і що корисно для себе взяв, щоб я не забув. Ну, наприклад, проста річ. Ми читаємо так, от, automation. Давайте скопіюємо цей зміст. Це тут цікаві ідеї. Не винаходити колеса, автоматизація роботи з веб-сайтом і так далі, все, що ми говорили. Треба скопіювати банально просто. Концепт. У вас вже є ідеї. Тобто ви збираєте собі такі ідеї, потім ви ці ідеї собі обробляєте. Це дуже корисно, тобто, щоб ви не розфокусовуєтесь, ви знаєте, що вам потрібно звідти і можете перевибрати. Тепер, який висновок можна з цього всього зробити? Тобто, загалом, щоб покращити свої навики, перформанс першим ділом треба планувати. Тобто не забувати про планування свого робочого дня. Планувати все. Другий принцип, самий класний для студента, бути лінивим. Тобто не робити одну ту саму роботу два рази, робити її лише раз. І використовувати правильні підходи. Третій підхід – це і вчитися щодня. Тобто ви повинні, коли плануєте свій час, ви повинні собі виділити час на навчання. Щодня ви повинні вчитися, повинні щось нове дізнаватися, щось читати. Це допоможе вам в повсякденній роботі взагалі. Ну, і четвертий пункт – це є час – це гроші. Це і ваші гроші. Якщо ви неправильно інвестуєте свій час, ви втрачаєте гроші. У мене, в принципі, все. Можливо, є хтось додатковий записання. Є таке питання, як ви дивитесь на навчання час робочого дня? Позитивно. Наприклад, є різні підходи. Вони, наприклад, заохочують, щоб ти вчився. Нам, допустим, в інших конторах кажуть, що вчися у вільний від роботи час, а тут працюй. Як ви до цього ставитесь? Орієнтація на результат. Що це означає? Тобто, якщо ви показуєте класний результат, тобто ви встигаєте з усіма тими задачами, які ви дали день, ви встигаєте дедлайни, я не проти, щоб ви вчилися. Я не проти, щоб ви працювали на 4 години, щоб ви встигали ці задачі, які ви дали дітям. Тобто це є якраз оцей підхід, це той момент, коли вам додаткові знання дають додаткову силу справлятися з задачами. Ви знаєте більше, ніж решта. Чому ви є успішним? Тому що ви знаєте більше. Тому ви успішні. Ви знаєте більше способів вчити ту чи іншу задачу, ви будете працювати швидше. Я вам кажу, бо в мене було, ну, коли я працював, коли я кодав, у мене була така сама річ. Я працював насправді 4-5 годин. Ви не можете більше працювати ніж 4-5 годин продуктивно. 8 годин, то, що на роботі є, то таке. То ви все одно той час втратите, ви можете просто сидіти дрімати за монітором, ви можете сидіти на кухні, можете виходити на двір, все одно ви тратите час цей. І цих 3 години, образно кажучи, вам треба потратити продуктивно, тобто інвестувати в себе. Тоді буде вигода і фірмі, і вам. Кого є ще якісь додаткові запитання? Якщо немає, то дякую за увагу. А оці в OneNote, ці пам'ятки, то вони роблять, можна по них використовувати як ссылки? Можна. Тобто вони будуть одразу відкривати, наприклад, PDF-файл, ресурс? Можна і так робити. Я, в принципі, на ресурс не роблю. Я просто вичіпляю собі ідеї, тобто OneNote взагалі хто напише, звідки воно стало. Там лишається лінк. Просто щоб не ходити. Так. OneNote має багато класних фіч. Тобто, наприклад, якщо у вас багато працюєте з інформацією, можете робити таргет. Наприклад, от у вас от ці ідеї, наприклад, ви вважаєте, що вони відносяться там до тагу Java, допустимо. Так, хоча вони там слова Java немає. Просто так ви це не побачите. І можете позначити це тагом, а потім воно шукати по тагах. Тобто це популярна річ. Я думаю, що можливо, хто працював з вебом, наприклад,
кореспондент газети, там теж є таги цих кулака. Тоді є просто куски, які стосуються даної теми, а, наприклад, ключових слів в цій темі немає. Дуже класно зробити це через таги. Задавайте, хто розумісти далі. Тут було сказано про інструктори, а от промічені секретарі нічого не поставили. Мені здається, що це теж допомагає. Воно допомагає. Воно допомагає. Continuous integration – це більший процес. Так, ну, це не для свого, для девелопера, скажімо, для всієї іншої тіми, мені здається, що це... Continuous integration – це є сильна штука, коли ми говоримо вже про teamwork, тобто не про окремого девелопера, коли ми говоримо, що якщо йде інтенсивна розробка проєкту, наприклад, 5-6 чоловік, ви розробляєте великий проєкт, і, допустимо, кожен з вас робить собі окремі модулі, а потім в кінці пробуєте їх зібрати, і виходить проблема, тому що у вас є нестиковка, баги і так далі. Коли ми говоримо про continuous integration, то ми говоримо про процес. Тобто це більше, скажімо так, буде відноситися до постановки процесу на проєкт. Тобто, коли ми сказали, хлопці, давайте continuous integration робити, тобто, щоб в нас завжди була жива live application. Тоді так. А тут ми говоримо про девелопера, який, скажімо так, як особистість, не як частину тіму, а як особистість. Тому, відповідно, це питання я тут не розглядаю. Тобто continuous integration, PA-програми. Тобто, якщо ви говорите про тім, то є такі практики, як брейнстормінг, припустимо, коли збирається троє чи шестеро людей, починають генерувати ідеї, потім починають відкидати завідомо відомі. Тобто там є досить багато практик. Наприклад, якщо ви вже говорите про тім, то можна вже говорити про оцінки, про естімейшени, наприклад, естімейшени експерта, наприклад, або естімейшени, коли збирається там N людей, припустимо, робити оцінки по часу, потім починають звіряти і так, а ти чого таку оцінку по часу зробити? Тобто є багато різних практик командних. Я думаю, що це класна ідея десь на наступний івент підготувати саме таку презентацію. Тобто це хороший блок. Окей, ми це буде рахувати. Прошу, задавайте, бо що цікавиться. Не стидайтеся. Чи всім все зрозуміло, є якісь незрозумілі моменти, тому що я розповів, можливо, щось не до кінця чітко пояснив. Нема. Дякую за увагу. Я радий, що ви прийшли на мою презентацію і радий бачити, що є так багато людей.